The Sistine Chapel is surely the most celebrated place in the entire Vatican. For the last 20-30 years, the Catholic Church has had a problem. Сикстинську капелу, безперечно, можна назвати найславетнішим місцем Ватикану. Однак в останні 20 років відвідувачі не могли роздивитися її головну пам'ятку – фрески Мікеланджело. Тому що вікна були зашторені, а освітлення далеко не бездоганне. І ось, нарешті, нас запросили по-новому поглянути на фрески. Понад 7 тисяч світлодіодних ламп дозволяють тепер повною мірою оцінити судний день і створення світу такими, як їх уявляв собі Мікеланджело. Враження незабутнє. Напевно, і сам майстер оцінив би це видовище, адже сам він блискуче зобразив Бога, що відмежовує світло від темряви. Michelangelo perhaps more than anyone else appreciated the value of good light. And this new lighting, which is spectacular to see, will no doubt... Можна не сумніватися. Завдяки новому освітленню потік туристів у капелу зросте, що, звичайно, створить нові проблеми і для служителів церкви, і для реставраторів, які усіма силами прагнуть зберегти художні шедеври. Нагадаю, що саме в Сикстинській капелі кардинали вибирають нового папу Римського. Back in 2005, after they picked the new pope, Benedict the 16th, у 2005 році, після обрання Бенедикта XVI, дим, який сповістив про рішення кардиналів, став проникати в капеллу. І за словами одного з кардиналів, добре, що в капелі не було реставраторів, котрі не витримали б завданої фрескам шкоди. Зате тепер, при новому освітленні, будь-які зміни відразу впадають в око.